Коуджі ERP – це не лише альтернатива 1С, це новий, швидкий та ефективний підхід до ведення бізнесу та бухобліку. Гнучкість, простота та швидкість роботи – ось наші ключові переваги. Вносити зміни в Коуджі ERP легко. Завдяки цьому система може вмить пристосуватись до унікальних вимог будь-якого бізнесу. Від закупівель до інвентарного обліку, від виробництва товарів до продажів, від прийому на роботу до виплати зарплат. Завдяки розширеному пошуку та фільтрам знайти будь-який файл – не проблема. Працюєте на закордонні ринки? Обмінюйтесь інформацією багатьма мовами. Потрібні різні рівні доступу та історія змін? Готово! Коуджік ERP виглядає і працює чудово як на звичайному ПК, так і на смартфоні. Коуджік ERP – це більше, ніж просто бухгалтерська система. Це потужний інструмент для розробки та кастомізації. Потрібен додатковий функціонал чи нове поле? Створіть його самостійно завдяки Коуджік Builder. Новітній платформі для розробки складайте блоки коду наче Lego або ж компонуйте ці блоки з фрагментами Java та JavaScript коду. Створюйте користувацький інтерфейс будь-якої складності, просто перетягуючи поля та інші компоненти на форми. Використовуючи стандартні технології, Коуджік ERP можна з легкістю інтегрувати з будь-якою бухгалтерською системою чи іншим софтом. Робіть зміни, зберігайте та активуйте їх. Готово! Наша система пристосовується до вашого бізнесу, а не навпаки. Ви ж можете сфокусуватись на потребах ваших клієнтів. Спробуйте Коуджік ERP сьогодні, аби вже завтра бути попереду. Коуджік – одна платформа для тисячі рішень.